уже з середини 11 століття ця держава Володимира Ярослава починає потрошечку розпадатися на окремі удільні князівства. Під кінець століття 11-го на території Східної Європи вже промальовувалося 10-15 автономій таких, да, князівств удільних, в кожному з яких сидів свій правитель, який належав до династії Рюріковичів. Так? Це якісь дуже близькі, а може й далекі родичі великого київського князя. І кожен мав от свою систему управління цією територією. Така ситуація спостерігалася аж до останніх часів існування цієї держави. От історики рахують, що з середини 12-го до середини 13-го століття влада в Києві мінялася близько 50 разів. Тобто все-таки, попри те, що в кожного з володарів були свої власні інтереси, в Києві кожен хотів сидіти. Тому що це питання престижу. Це був певний символічний капітал. На початку 13 століття, через оці всі постійні походи, символічний капітал Києва починає підупадати. Так? Ті князі, які його завойовували, сидіти в ньому вже не хотіли. Вони обмежувалися його розграбуванням. Прийшов, побачив, розграбував і повернувся назад у свій Суздаль там, чи Полоцьк, чи Чернігів, де у них знаходилася головна резиденція. І от на 1240 рік, як я вам вже сьогодні розповідав, в Києві не було свого князя. Сидів намісник Данила Галицького. З приходом монголів ці держави не зникли з політичної карти Європи. Вони й далі існували. Але залежно себе почували від хана Золотої Орди, повинні були платити йому, значить, данину, повинні були його військово підтримувати. Значить, отож, монголи були дуже потужною силою, і чим ближче до степу знаходилося те чи інше князівство, тим складніше там жилося місцевому населенню. Чернігів, колись другий за значенням уділ, був подрібнений під впливом політики Золотої Орди на кільканадцять маленьких уділів – Чернігів, Новгород-Сіверський, Путивль, Оболенський і так далі. Значить, Золота Орда була дуже потужною державою, вона тримала під контролем всі ці території аж до приходу литовців. На той момент вона готова була з ними боротися, але сама відчувала цю політичну боротьбу, вона розпадалася, значить, і врешті-решт на її уламках виникло потім одразу кілька державних утворень, яких є Кримський ханат, Астраханський ханат, Казанський і так далі. Що собою являли українські землі доби середньовіччя? Вони абсолютно не співпадають з сучасними кордонами держави під назвою Україна. Це, значить, для початку ми маємо для себе засвоїти. Тобто, якщо говоримо про 14 століття, ми маємо на увазі зону лісостепу лісу. Так, починаючи від Чернігово-Сіверщини, Центральна Надніпрянщина, Поділля, Волинь, Галичина. Оце, власне, є українські землі. Отож, коли йдеться про українські землі доби середньовіччя або раннього модерну, ми маємо на увазі не Крим і оце Причорномор'я, Приазов'я, а ми маємо на увазі степ, лісостеп і ліс. Так? От, власне, ці території і стали предметом особливого інтересу держав, які лежали на захід і північ від Русі. І ці землі якраз стали об'єктом різних воєн між династіями, які вже мало що, на перший погляд, мали з династією Рюріковичів, яка панувала в Русі, яка в момент її розквіту розпалася на різні дрібненькі гілочки, кожна з яких правила в своєму князівстві. На українських землях від кінця 12 століття найпотужнішим таким державним утворенням було Галицько-Волинське князівство, яке досягло зениту своєї слави, розкоші за часів правління Данила Романовича, Данила Галицького, нам дуже добре відомого правителя. Отже, Данило Галицький правив в 13 столітті, помирає він в 1264 році, але з його смертю держава Галицько-Волинська не зникає. В ній і далі правили його діти, онуки, правнуки. І от в 1323 році останні представники його династії, яку ми називаємо за іменем засновника Романа Мстиславича Романовичами, останні ці Романовичі, правнуки Данила Галицького,
помирають за якихось загадкових обставин. Історики припускають, що вони пішли в похід, так, і в цьому поході загинули. На престолі Галицько-Волинської держави з'являється дуже молодий племінник Лева і Андрія, Юлій Болеслав Тройденович, якому і судилося стати останнім правителем Галичини і Волині. Я звертаю вашу увагу на якесь не дуже правильне його ім'я. Значить, Юрій нормально все, Болеслав уже якось трошечки по-польськи звучить, Тройденович тим більше. Річ у тім, що Болеслав Юрій був народжений рідною сестрою Андрія та Лева і належав до Мазовецької династії. Так? Він був мазовецьким князем. Так, це Польща. От Варшава, наприклад, це є центр Мазовії, центр колишнього Мазовецького князівства. І, власне, Юрій Болеслав після смерті своїх дядьків абсолютно спокійно, без жодних конфліктів, вступає на престол і править до 1340 року, коли його отруюють місцеві аристократи, місцеві бояри. Ну, але про це я трошечки згодом, напевно, ще згадаю. Отже, ніякого конфлікту після смерті останніх Романовичів у нас тут не спостерігається, і це вже дуже цікаво. По ідеї, мали би ми говорити про загарбання, захоплення, нічого подібного немає. Рухаємося далі. Можливо, Галицько-Волинська держава і далі проіснувала би, якби не те, що на престол висунули свої претензії одразу кілька володарів. Так? У нас є представники правлячої династії Великого князівства Литовського, власне, бояри, які отруїли Болеслава Юрія Тройденовича, вже знали, кого вони запросять до себе. І це був представник саме Литовської династії, про яку трохи згодом. У нас є польський король, який має своє право, мазовецький князь, власне, Болеслав Юрій, як я вам щойно сказав, був мазовшанином, і є правитель Угорського королівства. От, власне, за які території вони боролися. Значить, карта трошечки ранішого часу, що вона відображає ситуацію станом на початок 13 століття, є. Тут, на жаль, карта обривається, але повірте, що вона тяглася далеко-далеко на південь і впиралася своїми мурами в Чорне море. Так? Хоча на момент отруєння Болеслава Юрія уже цього довісочка не було, але людина, яка би запанувала в Галичі і Володимирі, очевидно, могла би висувати якісь свої претензії і на всі решта територій, які колись нашим пращурам по праву належали. Уже територія колосальна, велика. В 1240 році, коли монголи з'явилися під мурами Києва, тут уже не сидів ніякий свій князь, Київ обороняв воєвода, намісник Данила Романовича, а тому, бачите, хоча формально йшлося тільки про Волині Галичину, людина енергійна, яка могла би успадкувати все це добро, в принципі, мала підстави позмагатися і за значно більші території. Ну от, починаємо ми з людини, яка мала найкращі шанси на престол. Це литовський правитель Любард Гедимінович, був сином великого литовського князя і, між іншим, дуже близьким родичем останніх з Романовичів. Тут я написав, що він їхній зять, але насправді історики ще сперечаються. Отож, в 1340 році, коли Болеслава Юрія отруюють волинські бояри, вони вже зв'язалися з Любартом, вони дали йому звістку про те, що ти пошвидше до нас приїжджай. І Любарт дійсно на Волині в якісь там дуже короткі терміни, за пару тижнів разом зі своїм військом опиняється. І, можливо, він би і далі правив тут, якби в цей розподіл спадщини не втрутилася цей чоловік, так, польський король Казимир Великий, свої інтереси проголошує і в короткий термін, паралельно з просуванням Любарта на Волинь, вводить свої війська в Галичину. Близьких родинних зв'язків із Галицькими Романовичами він не мав. Але тим не менше, в 1338 році, за два літа до смерті Болеслава Юрія, з цим молоденьким галицько-волинським князем в Вишеграді вони укладають угоду про те, що в випадку безпотомної смерті галицько-волинського правителя всі його території переходять в спадщину, переходять власне Казимира Великого. І це є його підстави на престол. На 1340 рік в Угорщині правив представник
не місцевої угорської династії, династії Анжуйської, Карл Роберт. Ми маємо його зображення у вигляді мініатюри в якомусь угорському. Карл Роберт з Анжуйської династії не має ніяких прямих родинних зв'язків з Романовичами. Він не є близьким родичем Болеслава Юрія, але у нього теж є своє право. Так? Річ у тім, що в 1213-1221 роках угорський королевич Кальман, син угорського короля Андре II, був королем Галіції. Так? І от за цей прецедент, за те, що колись ці території належали угорським королям, Карл Роберт і вхопився. І він виявив так само претензії на Галич і Володимир. Там, де Казимир Великий і Болеслав Юрій домовилися про те, що, значить, в випадку безпотомної смерті Болеслава Юрія спадщина перейде до польського короля, Карл Роберт теж був присутній і уклав свого роду домовленість із польським правителем, що якщо він помре без смерті, то і вся Русь, тобто Галичина і Волинь, і все польське королівство дістанеться саме йому. Загалом це виглядає достатньо так от дивно, навіщо такі угоди укладати, але, як ми побачимо згодом, не безпідставно вони укладалися, бо, власне, Болеслав Юрій помер без нащадків, і Казимир Великий помре без нащадків. Власне, вся ця спадщина польська і руська дістанеться нащадкам Карла Роберта, у нього буде син Людовік, а в сина Людовіка буде принцеса Ядвіга, майбутня польська королева, яка одружиться з Ягайлом, але про це трошечки згодом. Отож, в угорського короля теж є свої підстави. І бачите, насправді йдеться не про захопницькі, загарбницькі плани якихось там, значить, феодалів угорських, польських там, чи мазовецьких. Кожен з них має якісь свої права, свої підстави претендувати на цю спадщину. Ну, і є у нас ще один чоловічок, який сильно зацікавлений в тому, як же ж ця боротьба закінчиться. Так? Це є правитель Золотої Орди. Йому ж дуже цікаво, правда, знати, хто йому буде данину платити. Так? Тому що з 1240 року, після того, як оці південні руські князівства дістануться, опиняться під контролем монгольського хана, потім правителя Золотої Орди, щороку місцеві князьки будуть платити данину. У разі військової якоїсь кампанії будуть відряджати на допомогу своєму покровителю свою дружину. А коли тільки сходитимуть по кар'єрній драбині і після смерті батька будуть претендувати на престол, обов'язкова процедура, яка від них вимагається, поїздка в столицю Золотої Орди, до міста з не дуже такою файною назвою Сараї, що в перекладі означає палац, для того, щоб отримати ярлик, тобто документ, який би підтверджував їхнє право володіти тим чи іншим князівством. Тому що щороку обов'язково данина у вигляді там якихось подаруночків, у вигляді, може, навіть і людського товару мала постачатися в сарай. Отже, хани Золотої Орди теж стежили за тим, як же ж ця боротьба закінчиться. Ну, вона закінчилася тільки в 1392 році. Уже не жили учасники перших баталій. Значить, учасники війни, яка почалася в 1340-му. Помер і Казимир, і Карл Роберт, і Люберт уже не жив більше 10 років. Їхні спадкоємці, польський король і великий князь Литовський, уклали угоду в місті Острові, яка констатувала факт: жодній зі сторін не вдалося повністю перебрати на себе цю спадщину, інкорпорувати всі землі Галицько-Волинської держави чи то до складу Польського королівства, чи до Великого князівства Литовського. Ця ж дата поклала, по суті, край змаганням за Галицько-Волинську спадщину. Значить, про цю державу відтак ми вже не можемо говорити. І землі наші були інкорпоровані до сусідніх володінь.